загинув, рятуючи побратима. В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем. Поверніть героїв додому. Жителі Хмельниччини вийшли на акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні. Спецпогашення марки Головне управління розвідки Міністерства оборони України відбулося у Хмельницькому. Сьогодні у Хмельницькому попрощались з 47-річним Андрієм Гірченком. Побратим загиблого Євген з позивним «Зуб» каже, разом з Андрієм призивалися у жовтні минулого року. До цього, говорить військовослужбовець, жили в одному під'їзді. Загинув як герой, рятуючи пораненого. Вони були на позиції, побратим був 300-й поранений, він його евакуював, допомагав йому виходити з-під обстрілів. І, судячи з того, що я знаю, то прилетіла міна. Той хлопець так і вижив, а Андрій от загинув. За словами побратима Євгена, Андрій загинув 23 червня поблизу населеного пункту Павлівка Донецької області. Ми з ним разом призивались в нашому військкоматі. Він попав 68-му єгерську, а я 95-ту. Ми так розійшлися далі. Ну, підтримали зв'язок. Хороший був, добрий хлопець. Андрія знав понад 20 років, каже товариш загиблого Валерій. Друг, розповідає Валерій, мав цікаве хобі. Дуже добра людина. Відгукнеться завжди на будь-яке прохання, допоможе завжди. Займався байками. Встановив він байк з Дніпра, обичного зробив такий байк, похожий на Харлея, каску. Дуже такий був довольний ним. Встановлював Опеля він. Старого купешного салатового цвіта. Гараж в нього дуже добре оборудований, весь інструмент є. І в нього таке хобі було. Він щось там працював, встановлював старі речі. За словами Валерія, у Андрія залишилася дружина, 13-річна донька, сестра та матір. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Понад 20 жителів Хмельниччини вийшли сьогодні на акцію в обласному центрі на підтримку українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому». На таку акцію збирається 46-й раз. Учасниця акції Тетяна – мати двох синів військовослужбовців, які були в Азовсталі. Це захисники, які захищали Україну з першого дня, які тримали Маріуполь. Вони разом з побратимами тримали Маріуполь. 29 квітня 2022 року загинув старший син, а молодший вийшов в полон 18 травня 2022 року. Хочемо сказати світу, щоб вони допомогли нам повернути наших героїв, які захищали Україну. І зараз знаходяться в полоні ворожому, повернути додому. Жителька Славути Наталія Воронович до обласного центру на акцію підтримки приїхала вперше. Її син у російському полоні понад рік. З Азовсталі виводили, так як і всіх, на 3-4 місяці обіцяли полону, а вже сидять другий рік. Також він і був в ангарі, тому де стався теракт, де хотіли їх вбити, а вбити вони, то вони були всі смертники. Потім там казати, що це він вижив, він поранений, він двічі був поранений з Азовсталі і поранений був в Оленівці, бо є був в госпіталі також, є в нас докази, є відео. Востаннє жінка переписувалася із сином у квітні 2022 року. Вони скривали, вони не говорили до останнього, що вони там, поки вони їх не вивели в полон. Ми тоді тільки взнали, що він був на Азовсталі, і вони в полоні. Все, більше вже, дочитайте, другий рік, що я навіть його не чула, а вже 2 роки буде, як і не бачили. Бо він в Азов поїхав в серпні місяці 2022 року. І ніякого більше з ними зв'язку немає. Ірина приїхала із Старокостянтинова. Каже, до акції приєдналася вперше. Я шукаю свого племінника і його побратимів, які зникли на Луганському напрямку. У нас дуже багато хлопців зникло в районі Червонопопівки. 25-та бригада ДШВ Січеславських стрільців. Я дуже хочу, щоб повернули наших полонених додому. Поверніть героїв додому! Перша така акція відбулася 19 серпня минулого року. Відтоді її організовують щоп'ятниці. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Хлопці, які травмувалися, утеплюючи фасад будинку в Хмельницькому на вулиці Ранковій 2Б, навчалися у Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4. Його директор Сергій Михайлов розповідає, це були кращі учні училища цієї професії. Саме вони утеплювали стіни свого училища та відповідально ставилися до виконання завдань. На цьому підприємстві, каже, учні з 2017 року проходили практику і досі все було безпечно. Ніяких нарікань не було. Нас навіть на практиці ніколи не трапляло, що якась травма навіть невеличка була. За його словами, роботодавці під час навчання учнів укладають угоду з училища на підготовку працівників. Так було й цього року. Після 26 травня, коли учні завершили навчання, 11 випускників прийняли на роботу. Вони раділи, тому що вони вже на самій практиці вони почали заробляти гарні кошти. І практично в нас приходять вже діти не з багатих сімей. Вони вже змогли забезпечувати не тільки себе, а своїх рідних. За його словами, і він, і директор будівельної компанії від звістки про аварію на будівництві були шоковані. Вони були без касок будівельних і були не пристегнуті ременами безпеки. Вони отримали деякі травми, але вони на момент падіння вони залишились в люльці монтажній, а один із них вилетів з люльки, впав лицем вниз. Зірвалася ця люлька, один кінець, і вона зараз перебуває на експертизі. Ну, зараз до кінця слідства ніхто нічого не знає. Як могло таке статися, то що в цих монтажних люльках декілька там таких серйозних страховок, які практично неможливо, щоб вона відірвалася. Із його слів, виконувати висотні роботи мав право один із 5 будівельників, якому на той час виповнилося 18. Оскільки генеральним підрядником на паспорті новобудови значиться товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельний альянс груп», туди ми направили журналістський запит з проханням пояснити, чому неповнолітні будівельники виконували висотні роботи з утеплення фасаду будинку. Телефоном нам відповіли працівники не їхні, а субпідрядної організації. Назвати її відмовилися, бо триває слідство. Директор училища каже, зустрічався з випускниками, їхній стан задовільний, крім одного, стан якого важкий. Батьки приїхали, і батько приїхав з Бахмута, з передової. Ну, вирішується питання, можливо, його заберуть на Київ. У цього пацієнта, коли його привезли в обласну лікарню, діагностували множинні травми, розповів телефоном лікар-анестезіолог обласної лікарні Костянтин Криньов. Черепно-мозкова травма, перелом склепіння та основи черепа, двобічний пневмоторакс, розрив селезінки, розрив брижі товстої кішки і перелом трьохкісточкової лівої гомілки. За фактом проводиться слідство, каже начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. І наразі з'ясовують усі деталі цієї події. Хто винен в аварії, травмуванні працівників, наразі з'ясовує комісія в складі поліції, представників профспілок, пенсійного фонду та управління Держпраці, розповів Суспільному перший заступник Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Олександр Малюзін. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. У день погашення марки Головне управління розвідки Міністерства оборони України прийшов краєзнавець Дмитро Казанцев. Чоловік розповідає, колекціонує марки з дитинства. З початку повномасштабної війни збирає всі випуски. Якщо час маю, то приходжу, да. Сьогодні маю час, то прийшов. Да. Перший корабль, то спочатку війни волонтерствували, то не мали часу. А зараз то, трошки самотніше, то стараюся не пропускати. У річницю звільнення острова Зміїний від російських окупантів вводять в обіг марки Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Тираж марок 1 075 000. Автор цього випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. На марках зображені бійці Головного управління розвідки України. Їм присвятили цей випуск. Як відбувається спецпогашення, розповідає директор Хмельницької філії акціонерного товариства «Укрпошта» Микола Громов. Процедура відбувається наступним чином. Запрошуються гості відповідно до тематики. Проставляється штемпель першого дня, який має захопити марку і бути відбиток на першому конверті і ось тут. А потім підписами ми засвідчуємо факт здійснення цієї процедури. Я розпочинаю процедуру спеціального погашення марки, яка призначена. Ви бачите цей знак, ви бачите цей символ, це Головне управління розвідки Міністерства оборони.
Після погашення марку вважають введену в обіг, каже Микола Громов. Вийшла тиражем 1 мільйон 75 тисяч, це 215 ось таких блоків. Марка має номінал F, це відповідає 23 гривні, плюс 7 гривень на благодійність. Ми сподіваємося, що ця благодійність буде конвертована, і вона буде конвертована в засоби помсти. На заході заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок розповів про хмельничанина, військовослужбовця головного управління розвідки Міністерства оборони України, який загинув у повномасштабній війні. Виконував дуже важливі завдання у лютому 2022 року, завдання із захисту міста Києва. Завдання, звичайно, що його група виконала, але, на жаль, підполковник Буцехівський загинув. Є почесним громадянином міста Хмельницького. Микола Громов говорить, зображення бійців для марки надало Головне управління розвідки України. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. У Дунаєвецькій громаді, що на Хмельниччині, встановили пам'ятні дошки випускникам Мушкутинецької гімназії Вадиму Франчуку, а також Лисецької гімназії Артему Жовніру та Володимиру Овчаруку, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України. Про це Суспільному Хмельницький розповіли у прес-службі Дунаєвецької міської ради. Вадим Франчук – командир 3-го десантно-штурмового відділення 1-го десантно-штурмового батальйону, сержант. Загинув поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області. У червні 2022 року. Йому було 45 років. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Артем Жовнір – бойовий медик аеромобільного батальйону, молодший сержант. Загинув у грудні 2022 року поблизу населеного пункту Мар'їнка Покровського району Донецької області. Йому було 34. У воїна залишились мати, дружина та донька. Володимир Овчарук – командир взводу 3-го батальйону 51-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ, молодший лейтенант. Загинув у травні 2014 року у Донецькій області. Йому було 35. У Володимира Овчарука залишились батьки, дружина та двоє дітей. Я бажаю нашим Збройним силам України сил та відваги продовжувати боротися, продовжувати нищити ворога і звільняти українські землі. Адже я сама ветеранка, я була на війні. І я знаю, як моментами буває важко продовжувати боротьбу. Також я бажаю поваги від кожного українця до наших військових, як зараз, так і після війни. Коли я перебувала у Сполучених Штатах Америки як дипломатка, я йшла по вулиці у військовій формі, і до мене пересічні люди звертались зі словами «Thank you for your service» – «Дякую за твою службу». Я вважаю, що це наш обов'язок – поважати кожного воїна, адже саме завдяки їм ми зберегли Україну. Наша перемога – це безумовно не якийсь один день. Це стрічка новин без оголошених матеріальних зборів. Це стрічка новин без фотографій з чорними стрічками. Це коли немає потреби у маскувальних сітках та амуніції для Збройних сил України. Я після поранення знаю, який складний шлях будуть проходити наші ветерани по реабілітації та реінтеграції. Для мене перемога – це кожен ветеран та ветеранка, адаптовані до мирного життя. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.